Радий вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми прочитаємо Слово Боже, яке записано в 3 книзі царів, 19 розділ, 20 вірш. Єлисей залишив волів, побіг за Ілею. Біблія говорить, Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, та помолився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки, 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. Спустившись з гори Хорив, Ілля пішов звідти і знайшли Єлисея, сина Сафата, а він орав волами, 12 парами волів перед собою, і він сам між 12-ми. І він прийшов до нього і накинув на нього свій плащ. Доторкнувшись до Єлисея, плащ Іллі приніс йому неймовірні відчуття, після яких він не міг залишитися там, де був. Судячи з того, що він мав 24 вола і поле, у нього був непоганий бізнес. Однак він був готовий залишити все для того, щоб слідувати за людиною, яка має помазання. Хто відчув радість і силу від помазання Святого Духа, готовий змінити своє життя і залишити багато для того, щоб слідувати за тими, у кого помазання вже є, щоб отримати помазання Святого Духа для свого служіння. Нехай ця історія стане натхненням для нас у наших духовних зусиллях та нагадає нам про величезне значення помазання Святого Духа в нашому служінні і житті. Хай Господь благословить нас усіх та допоможе нам передавати цю благодать іншим, щоб вони також могли відчути Його силу та волю у своєму житті. Амінь.